Вторая слушает Михайлова. Приняла. Внимание, два отделения на выезд. Проспект Шевченко, 6/5. Загорание в подвале. Задымление в подвале. На щастя, це навчальна тривога. Сьогодні в місті нічого не горить, але ці люди уважно стежать за ситуацією у віреній їм ділянці. І в будь-яку хвилину готові відгукнутися на заклик про допомогу. Ми дізнавалися, як проходять неспокійні будні рятувальників. Диспетчер головного управління отримує інформацію, вона визначає, скільки підрозділень туди повинно виїхати. Або всі три пожежні частини на якийсь определений об'єкт, або це виїжджає тільки одна пожежна частина, в радіусі якої вони занимаются тушением, ликвидацией чрезвычайной ситуации. Любой выезд на пожар для нас считается это уже опасным, потому что огонь непредсказуем, и вроде бы и пожар по первичной информации имеет минимальную площадь распространения, но по прибытию мы можем видеть уже распространение очень большое. Каждый день на дежурстве находится 7 единиц техники и более 35 человек личного состава. Минимальное прибытие пожарного расчета идет до 7 минут в любую точку нашего района. Ми недаремно вирішили дізнатися все найцікавіше в пожежних частинах Приморського району Одеси. По-перше, тут знаходяться перші пожежні служби міста. По-друге, це саме колоритний і своєрідний район, де гасіння вогню має свої особливості і складнощі. Сложности пожара именно нашего Приморского района – это здания, которые обратно же были построены еще 2 столетия назад. Тогда здания строились из легко сгораемого материала. Быстрое распространение пожаров по легко сгораемых материалах. У Приморському районі 3 пожежні частини. Найперша в місті з'явилася на вулиці Буніна в 1802 році. Минуло більше 200 років, а вона знаходиться саме там. 3 роками пізніше з'явилася пожежна частина в районі залізничного вокзалу, а слідом за нею почала свою роботу пожежна частина на вулиці Старопортофранківській. З тих пір їх локація не змінювалася. Чого не скажеш про технічне оснащення. Пожежна частина – одна з найстарих в місті. 200 лет. Раньше она называлась бульварная или полицейская часть. Оснащение было еще тогда конные хода. Постепенно модернизация пришла. Стояли здесь и другие машины, и ЗИЛы, и Уралы. Но поскольку город разрастается и уже перешли на меньше компактные машины. Вот 131 ЗИЛ сзади меня, тоже он, ему уже тяжело разворачиваться где-то. Насыщенность машин в городе большая. Если на сегодняшний день мы определяем наши части, там, первая, вторая, третья часть и отдельно, отдельный пост по охране оперного театра, то в 1800-х годах части определялись, назывались не части, а участки. И им были присвоены свои знамена и масти лошадей. В бульварной части были гнедые лошади в Александровской, серые в Яблоков, Херсонской, вороные и... В Петропавловському посту лошаді білої масті. Отак тоді определялися, розлічалися пожежні участки. У Приморському районі цілодобово працюють 3 пожежні частини. І окрему увагу зосереджена на гордості Одеси – оперному театрі. Отдельний пожежний пост, який охороняє одну із жемчужин нашого міста – це оперний театр, де круглосуточно дежурять наші люди. Окремої уваги заслуговує також пожежна машина, адже саме там знаходиться найважливіше і громіздке обладнання. Водійська кабіна оснащена чуть ли самими останніми технологіями, у нас є відеорегістратор. Громкоговоритель, коли ми їдемо в великій пробці, начальник рула, в основному я должен говорить, щоб люди розступились. Ну, в основному зараз люди самі розуміють, що це дуже... Очень опасно и неприятно, когда случаются какие-то чрезвычайные ситуации, они в основном сами уступают нам дорогу. Но бывают такие ситуации, когда нам надо их ускорить. Вот здесь вот находятся у нас сирены, кнопочки для сирены, включаем сирену и мчимся на пожар. Здесь у нас находится аппарат искусственного дыхания, в которых содержится кислород, в которых мы беспрепятственно можем работать в задымленных помещениях, которые защищают наши органы зрения и дыхания.
А расскажи, а насколько их хватает? Хватает одного аппарата на 30 минут работы. Этого вполне достаточно, да? Смотря от масштабности пожара. Вот. Бывает так, что за один пожар мы можем использовать по несколько таких аппаратов. Вот это у нас пожарная одежда. В народе его называют боевки. Вот это у нас каски, штаны. Огнеупорные. Да, штаны и курточка. Вот, которые защищают нас на пожарах и на всех чрезвычайных ситуациях. Что еще входит? Есть какое-то специальное оборудование, помимо одежды, какие-то там приспособления? Да, есть. Мы одеваем сверху ремень. Поворачивайся на камеру. Одеваем сверху ремень, вот, которым уже закреплено топор и краги. Страх висоти – це не для рятувальника. МНСникам в більшості випадків у прямому сенсі доводиться лазити по стінах. Це, як ви можете наблюдати, наша учебна башня, по якій ми відробуємо нормативи. Ось те, що роблять зараз пожежні, це норматив. На 5 балів треба робити це за 19 секунд. Важко знайти в сьогоднішньому широкому спектрі професій роботу більш відповідальну, адже їх покликання – це рятувати життя людей. Варто відзначити, що з кожним роком кількість пожеж та постраждалих в них людей знижується. Хотілося б вірити в те, що падіння зв'язано, прежде всего, з профілактикою, з нашою роботою напрямую. В якоїсь частині воно так і є. И хотелось бы еще верить все-таки, что в сознании наших людей постепенно укореняется тот момент, что безопасность своя, семьи, своего жилища – это вопрос номер один. Первая задача наша – спасти людей, имущество, особенно детей. Дети прячутся, их надо найти. Вот. Ликвидация чрезвычайных ситуаций, стихийных бедствий, аварий и тому подобное. Важливість володарів цієї нелегкої і відповідальної професії підкреслена тим, що і ці люди мають своє професійне свято. 17 вересня всі МНСники України святкуватимуть День рятівника. В преддверии праздника я хотів би поблагодарити і поблагодарити в першу чергу всіх пожежних, всіх спасателів Приморського району, які роблять и делают на отлично свою работу, пожелать им и их семьям здоровья и благополучия.